Щаслива лице, яке сьогодні мусить йти в лікарню. Так сучасно. Раніше було по-іншому. Давай, давайте. Ну що, вийшла я від лікаря. Ми активно збираємося в відпустку. Ось. Так, одні джинси. Після лікарні зразу ж на закупи. Там малися рисунок, будь в ітогі мені не понравилось. Всім привіт! Новий влог. У мене вихідний, представте. Чи він запланований? 50 на 50. Від вчора запланований. Тому що вчора я хотіла записатися до сімейного лікаря. А в ітогі позвонили і мені сказали, якщо хочеш, в п'ятницю на 4 години вечора. А я не можу в 4 години вечора, тому що я їду із чоловіком. Ну, розпочинається наша відпустка, отак. Я прийняла рішення взяти сьогодні вихідний, щоб поїхати до врача, до сімейного. Щоб вона мені дала якісь таблетки на мочовик. Щоб дала мені направлення на аналізи. І щоб дала мені лікарняний на сьогодні і завтра. Бо сенсу завтра йти до роботи я, наприклад, вже не бачу. Плюс, якщо сьогодні я здам аналізи, завтра мені знову треба їхати, напевно, в лікарню займати чергу. Ну, якось так, плюс-мінус. Як воно буде в ітогі, я не знаю. Це просто мої плани, які, в принципі, можуть і не збутися. Може піти щось не так, як я планую. Може лікарняний не дать. Ну, чого я не пішла до уролога? Ну, в принципі, було б чудове запитання, якщо ви мене б це запиталися. А я вам відповім. Останній раз, коли я до нього сходила, він мене прийняв безкоштовно. До нього черга на запис півроку. На безкоштовно. Він мене минулого разу прийняв безкоштовно і сказав, що наступного разу він мене не зможе так записати швидко. Яка б в мене катастрофа не сталася. Ну як, не сказав прямо, але намікнув на це. І тому 300 злотих мені шкода заплатити за візит до лікаря. Плюс за аналізи. Тому я йду до родинного, здам аналізи. Сходу тих аналізів, напевно, мені тоді дадуть направлення, якщо будуть погані аналізи, я не знаю. Але я би хотіла якісь таблетки, бо самолікуванням займатися не хочу. До речі, я прийшла вже до лікарні, і тут вже жінка одна до мого лікаря. Так, на секундочку, да? Зараз, щоб ви розуміли, хвилин 10 сьомого. Лікарня ще закрита. Да. Ну що, вийшла я від лікаря. Маю тут код на рецепт на ліки, направлення на аналіз мочі і крові. Я знала, що це буде, тому я нічого не їла, не пила. Потім я поїду мити машину, а потім, не знаю, додому чи до Ульяни, чи на секунд, я не знаю. Хотілося б заїхати позаглянути, але не знаю. Чи встигну. Нічого вона мені не сказала, розпитала, що до чого, як. Я попросила якісь ліки, я попросила і сказала, що я мочу зібрала з утра, хотіла би здати. І вона мені сказала, подивилася, що кров я здавала рік назад, тому дала направлення на кров. І я попросила лікарняний на 2 дні. І я, спойлер, завтра знову йду до лікарні. Медицина Польщі. Браво! Браво! Причому треба встати в 6 годин, встати в 5, щоб туди-сюди зібратися. З чоловіком ми якраз виходимо. В 6 я йду до лікарні. Сьогодні я прийшла 6:10 і була друга. На 8:15 в мене була запис, але то не так страшно, знаєте. Купила цей баночку спеціальну, бо в мене, так як в СССР,
В баночці. Вибачте за подробиці. Лабораторія ось у нас в центрі. Я в минулому році в неї теж їздила аналізи здавати. І от іду в цьому році. Мочу я здавала ж уже, да? Коли там, з 3 тижні 2 назад. Але результати я так і не змогла забрати. Тому що вони в якомусь такому форматі, що я з телефона їх не можу взяти. Добре, тут я знаю, що вони підуть до лікаря. Тут по-сучасному. У мене номер 50. І там. Але я думаю, що і швидше може бути. І тут я дуже по-сучасному. Не так, як у нас, коли я здавала останній раз аналізи. Маленька. Без різниці. Як пані лепі? Пані хіба теж без ружниці, ні? Бля, добра жива. Бо не люблю кудзь 2 рази, не дай Боже, więcej. Пані бачить, коли там лепі їдеш. Sądząc po tatuażach, to dziewczyna się nie boi. No nie. Kiją, bo ja to bym sobie nawet raz ukuć nie dała, jak nie muszę. I zacisnąć. I trzymać zaciśniętą, tak? Czarna. Pękła żyłka. Dobra, nie strasznie. Nie umrze chyba, nie? No nie, ale przepraszam. Dobrze, nie nic się nie strasznie. Coś się zadziało, że... Dobrze. Спокойно. Przytrzymać jeszcze, żeby się bardziej nie rozumieć. Dobra. Dobrze? No dobra. Dziękuję bardzo. Do widzenia. No все. Ранений птінець. Здала кров, мочу, і, в принципі, уже, скільки взагалі годин? Може, я якраз тут все скажу, бо тут дуже близько. Ой, щось вам там підзняло, у мене новий скіл. Так, одні джинси. Дорогі джинси. Не знаю, в тих зручніше, бо свободніше. Гляньте, які келихи прикольні. 150 злотих набор такий коштує. Цікаво, якби розбити один, що б зі мною зробили? І ще такі 7 злотих. Але мені, наприклад, оці допали до душі. 12 злотих. Прикольно, якби сюди якийсь десертик насипати. Дуже гарно. 2 більших. Ось такі. 2 менших. Комплект 36 злотих. Якусь панакоту робити, знаєте. Дуже красиво. Дуже сподобалося. Ще є отакі ось ці рюмочки. 120 злотих набір. Оп. Дуже красиво. І ось ще є. А ось прикольний.
Оберіг такий, як у мене. 4 злотих. Таке щось мені подобається. Типу під хрусталь якийсь. 8 злотих. О, це прикольна тема. Одноразове порційне. О, буси. Бісер, вірніше. Робити різні приколи з дітьми. Що тут ще цікаво? Дельфін тут ще такий є. Зберігати. Купила собі ті дуже діряві штани. І купила собі до купальника низ. От. Я маю менше як годинку, щоб помити машину. І я їду мити її. Я ще не розумію. От, ладно, що в Україні люди ходять на базар. А от в Польщі є смисл базар? Взагалі, я не розумію. Чи є сенс їм оце баб'ю продавати? Не знаю. Хто його купля, не розумію. Тут, до речі, така сучасна мийка. Прикольно, нічого, звісно, не видно. Але все по-другому зробили. Так сучасно. Раніше було по-іншому. Не так сучасно. Я вже помила піною і щоткою потерла трішечки. Жду, поки вона трішки відкисне. І буду мити долі. У мене сьогодні активний, насичений день. Я мищик машин. І сьогодні... Та, блін, я сьогодні взагалі молодець. У нас без 20. 11. Я вже помила. Попилососила, але десь у нас відеречко, це маленьке ділося, червоне. Де б воно могло дітися, я не пам'ятаю. Із машини я так між дверками люблю ще помити. Але цього не зробила, бо відерця не знайшла. Я хочу швидесенько заїхати в Екшен. І, в принципі, мені треба через 10 хвилин виїжджати до Ульяни. Так, на секундочку. Бо сьогодні мені ще на нігті. Мені, до речі, було на 16-ту на нігті. А я вчора написала Уляні, що я маю вихідний, можливо, у неї є якесь місце, типу, до 16-ї. І вона написала, що да, є на 11-ту, представте. Ну, люблю я так. Коли я вихідний маю, я і, наприклад, перукаря свого так питаю, і от нігті тепер я ходжу до Уляни, то я теж перепитую. Ну, а може, знаєте, типу, а може, ну, це той фарт, коли, іменно той день, коли, ну, все-таки ж, да, є вільна хвилинка. І бачите, іноді, звісно, щастить. Але так не завжди. Добре, машина чиста, до поїздки готова. Хоча вона буде після поїздки аналогічна, але, звісно, у подорож завжди приємно їхати в чистесенькій машинці. Щур ситуації. Зробили нігті, там малися рисунок, бо в ітогі мені не понравилось. І знімаємо. Добре, що Ульяна погодилася. Зняти. Бо жовтий і так насичений колір. Ну, взагалі. Довбалися, щоб пані сказала, що ні. Ні, ну добре, що ще не покрили, типу, хоча б, знаєш. Це легше. Так. Трохи. Ну що, ви готові? Ой, сонце засвідчує.
такі жовті нігті на одному нігтику. Так, хоп. Сердечко. А на другому амур. Ай! Хай там понатискала. Амур. Хоча задумка ж бачили, була зовсім іншою, якісь сині, щось там. Але добре, що я переробила, бо так акуратно вийшло. Гарно, по-літньому. Дуже подобається. Що? Їду додому, мені залишилося прибирання. Початок другої, я зараз поговорю з чоловіком, мені десь 2 годинки прибирати. Дуже гарно. Дуже задоволена. Ой, клас, зараз вам ще підніму. Гляньте, як красиво. А на тій руці так. Зразу, коротше, думала просто, типу, амур зробити, а друга рука просто жовта, але це сердечко сюди просилося. Клас, подобається дуже. Дуже подобається. Прикольно ще, так, фокус. Прикольно ще, що на цьому сердечку, бачите, воно таке, типу, не повністю чорне вийшло, так само, як і цей амур, теж не повністю, типу, чорний вийшов. Клас. Подобається. Перекусь. Ну, як, зараз уже обід, а я нідала і обідала, виходить, таким батончиком, і ось кава. І пригостила Ульяну одним батончиком. От, все, погнали додому. Йду з аптеки. В нас на районі аптека. Знаєте, що хочеться сказати? Які класні нігті. Ні, але я не про це. Які класні дівчата у нас працюють в аптеці. Просто кожна би жінка така була, кожний би продавець такий був. Просто би ну, було би, о, ціни би не було всім продавцям би. А то, знаєте, не раз попадеш на такого грубіяна, ще щось. Це такі ж дівчата приємні у нас збори, і розпитають, і все. І то, ну я ніколи не скриваю, я зайшла, я кажу, таблетки мені ж лікар виписала, бо система в них не працювала зранку, бо я ходила в іншу аптеку на іншому районі, бо була там неподалік. Кажу, у мене грошей небагато з собою, чи вистачить мені. Вона каже, та він мені багато коштує. Кажу, чи мені додому йти по гроші. Бо те, що брала все, витратила. Потрібна сумка. Тому, блін, люди, я скажу вам так, хто працює в такій сфері, хто продає, або ну, щось такого, будьте ввічливими, це так настрій піднімає, ви просто не уявляєте собі. От я прийшла в аптеку, да? Вона зі мною ввічливо поговорила, в мене аж настрій піднявся. А от коли ти йдеш, у тебе настрій, ну ти засмучений, і тобі ще нагрублять, да? Набурчать, то це взагалі, ну як так можна? Не знаю, то я вам скажу, хто працює в такій сфері. Будьте люб'язні, я знаю, що у людей різні дні бувають. Бувають погані, бувають ліпші, да, ну це, звісно, раз на раз не приходиться. Але ви вибрали собі сферу, хоча, можливо, деяких життя я змусила, але це вже подробиці. Тому, блін, ліпше, звісно, щоб ви всі добро дарили, хто в такій сфері працює. Для мене залишилося дуже те, що я не люблю. 2 справи. Але одну я буду сьогодні робити, а одну завтра. Сьогодні я буду в хаті. Прибирати це я не люблю, це взагалі. Але я зараз. Які гарні нігті. Музичку навалю і нормально. Я вже скільки про це думала, що, навірно, змирилася з тим, що мені треба буде прибирати. І що я ще буду робити? І завтра валізи збирати. Це для мене теж нелюбиме. Хто в чому йде, все перемірити і так далі. Я це теж не люблю. Але роблю. Ми хочемо подорожувати, тому треба то робити. Ходила на почту ще забирати лист. Колі прийшов щось там з Ужонда, напевно, якийсь бумажок бракує. Чим одного разу мені так не віддали. У Коліни документи, да? І я вже тут он, пачку документів несу, промову готовлю, що, мол, типу, чоловік на роботі, я їй це все кажу, вона така каже, та нічого страшного, пані дасть свої документи, і я віддам письмо. І я така, а я вже тут промову, Колі дзвоню, треба тобі з роботи раніше, ой, жесть, зараз буду дивитись, що там бракує. Гляньте, які в нас технології, і я в шоці.
два парковочних місця на електромобілі. Представте. Оце, блін, новості, капець. Побачила, що бідрі фісташки по акції сьогодні зранку, коли каву брала. Ну і пішла по фісташки, спрайту купила по акції. Дві нектаринки. Я до цієї пори, крім одного батончика і кави, нічого не їла. Ой, шок. Зараз їм нектаринку, прийду додому, поїм і йду з баді гуляти. Заходжу. Він так хропів. У мене тут... А що таке? Хаті, ідеальна чистота. Просто... Ой. Нереально. Мені ще треба тут, у мене м'ясо розмерзли. Його порізати і замаринувати. А, ще треба хімію тут позмивати, бо все в хімії. У мене тут вже досушилося м'ясо. Я зараз це поставлю ще маринувати. І сьогодні на ніч, які нігті гарні. Сьогодні на ніч поставлю ще. Да, потягуська. Так, стірку вивісить. В хаті так чисто. Я так люблю так босяком пройтися. Це просто з машини постирала ще цю штуканцію. Ой. Приїхала справ. О, знаєте що? Я забула вам сказати. Що Наташа скинула нам фоточки із тієї фотосесії з Ольштина. Там такі фотки просто. Вибачте, розйода. Я вам кажу, чесно, мені вже так хочеться поділитися, але треба чекати до понеділка. До понеділка я скільки контенту з тих фоток не роблю. Да? Я є. Ще мені треба вибрати 10 фотографій, Наташа роздрукує і нам вийшли. Гляньте вже, скільки я м'яса насушила. І не знаю, скільки. Куди ми зібрались? Запитайте, куди ми зібрались? Ось тут у мене ще м'яско сушиться, ще одна порція. Огірочки і помідорчики сохнуть. А тут, по традиції вже, знаєте що? Коли чоловік їде на рибалку, то робляться сосиски в тісті. Ще я хочу зробити такі грінки. По-любому робили ви вдома. Грінка, серединку виймаєш і туди яйця вбиваєш. Думаю, це буде дуже-дуже-дуже смачно. У вас було таке блюдо вдома? Гріночка, а всередині яєчко. Тільки, звісно, у нас там куски хліба дебіліше були, не такі, як оці, да? Ну і плюс у нас хліб закінчився. Останні 4 кусочки. От, ну у нас вдома були такі товсті шматки хліба домашнього, відрізала мама і так смажила. Це був такий делікатес, і той хліб так підпікався, смачнющий. Блін, це було дуже смачно. Готую Колі на рибалку, таке щось новеньке. Наготувала їм м'яска трішки, огірки, помідори вже спакувала, сосиски тут підходять. Та, в принципі, що, все. Чіпсів, я не знаю, чи є соняхи, можливо, якісь візьме. До речі, а ще чоловік сьогодні приніс гриби. Дивіться, як гарно уложені, красиві. 50-ки, 55-ки це. Ну, різани теж попадаються, я думаю, тут. Але дуже гарний кошик, який поїде з нами в відпустку. Ну, спойлер, він не нам. Небо знову гарне. Тут я сьогодні така молодець, просто не можу повірити, що я це все зробила. Щоб чоловік не забув. Нагадування номер один. Нагадування номер два. Нагадування номер три. Щоб не забув льод в морозильній камері. Бачите, це щасливе лице, яке сьогодні мусить йти
в лікарню, щоб дізнатися свої аналізи. На чого я ніякої кофти не взяла? Ще якось не подумала. Вчора мені Коля сказав, що прохладно. Сьогодні я навіть не подумала про це, що якусь кофту можна взяти. Коля, до речі, поїхав на рибу знову. Ой, якби ви знали, що мені як мені не хотілося вставати. Це просто жесть. Оце і все є сюр, блін. Понімаєте? Що я знову мушу встати як на роботу і їхати для того, щоб вона мені сказала, що там по аналізах. Бо вчора вони мене не могли записати в чергу, бо ну ти що ж? Чесно, це капець. Сьогодні, до речі, в мене справ менше, як вчора. Тому сьогодні мені треба тільки зібрати валізу. З Бадюнчиком, як я прийду з лікарні, треба погуляти, бо я не встигла. Треба було на 6-ту годину їхати сюди. Жесть яка. І ото що, і все, в принципі, валізу зібрати і те, що зібрати їсти. А ще, до речі, нам повезло. Ну, типу, от це я називаю фартом. В Бідронці акція на пиво 6 плюс 6, представте. Типу, на карту моя Бідронка можна взяти 12 бутилок. То, в принципі, це дуже похожа акція типу 12 плюс 12. Я приїхав. Ще, до речі, мені треба змонтувати цей влог сьогодні вечором, тому що ми завтра виїжджаємо, це спойлер, і щоб завтра не втратити час. Яка така ж тобі кофта? Офсет. Я думаю, що офсет. Тут, походу, другого нема нічого, кроме офсету. А бля. Синулечка, ти займайся своїми ділами, вони справляться. Синулечка, займайся. Нерви, нерви. Була я у лікаря. Все добре. Всі аналізи добрі, ті, що я вчора здавала. Все по показниках. Сказала мені пити ті ліки, що вона мені виписала. І все буде окей після тих ліків. Але, блін, коли в мене починалися проблеми з мочовиком, у мене теж нічого не знаходили, нічого не бачили. Але добре. Найважливіше, що все добре. Тільки у мене трішечки холестерин повишений. Так сказала, що цукор окей, все окей, тільки холестерин трішки. Трішки менше жирного їсти. Ну, я погоджуюся. Мені взагалі треба з харчуванням трішечки стопонутися, але як тут стопонутися, як відпустка на носі? Ну, як стопонутися? Я не знаю. Я не знаю, як тримати себе в руках. Ну, хоча я знаю, я вмію.
я худла і набагато худла, і ну, вмію я це робити. Але це треба така мотивація, дуже велика. Її інколи дуже тяжко зловити. А коли ти її зловиш, треба продовжувати і не дивитися на різні спокуси. Ну, але по-різному буває. Хоча, в принципі, коли ти привикаєш до такого ритму життя, то я їду в бідронку, тому що сьогодні, як я казала, пиво по акції. Вже чоловіка розпитали, яке він хоче. Зараз куплю пиво, хочу купити авокадо, хочу авокадо тостик на раду. Після лікарні зразу ж на закупи. Ну, можна сказати, що 12 плюс 12. От. Дуже вигідно. Ось, наприклад, 12 гаражів я взяла за 31 злотий. Ну, тобто за 300 гривень. Це дуже дешево. І Хайнікін ще дешевше. 200 щось там. 270 гривень вийшов. От 27 злотих. Ну, і там собі на сніданок булочка, авокадо. Скупилася трішки. Залишаються в машині. Тарабанить, звісно, що не буду. Але акція, звісно, перед відпусткою. Он, дивіться, мені вже можна їхати на відпустку. У мене тут фісташки, спрайт. Тільки почав знімати. То може бути, що їхати. А, може бути. Та я. А, то ти? Воно ж тобі потягнуло. Так, да, потягнуло. А. То хорошо, ну, заморив трохи. Пап, мату особо задам? Коля, поправ, може, там, щоб було не відбувся. О, там. Він уже аж заколеними удочками там, тільки що дивився. Ого, та він вже тут. А що там він? Надо потягувати. Да, і до штату. Зараз полю зриву. Та я так і так. Вон. Помаліш, не свіж. Ну, ти зразу моїх дві валиш. Синуля, може мені тебе змінити? Не дивися, щоб ти його не, щоб ти не помішав. Ну, так хорошо, ось він вже тут. Андрій, візьми, наверно. Синулечка, давай, давай. Давай. Зріг, звісно, все, коліни. Але мене валить. Давайте витягуйте, бо я хочу свою забрати. Бачиш, іде тут. А, це мене Яценко зловив одну. Яценко тебе зловив. Він ти бачиш, ти постріляв. Ні, воно вже запуталось. Воно вже все туди запуталось. Тут, спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно. Ну, все, є. Помаленьку не спіши тянути, щоб вони не порвати. Дай, я тебе на відео знімаю. Ще 5 таких кофеїв за день пропало. Давай, бери. Будеш фоткати? Ну так подожди. Це я буду бумагу. Буду випускати так, як воно. Так як положено. Так як чоловік поїхав на рибалку. Чоловіками. Ну, правильно все. Я вибираю, звісно, бадіка. Коли він у мене є, та взагалі в людей, в яких є собаки, або тварини взагалі,
ти ніколи не вибираєш те, що хочеш ти. Ну, в сенсі, от, тип, я прийшла додому, я могла б зробити собі сніданок і, в принципі, потім іти з Бадюком. Але я розумію, що сходити йому в туалет важливіше, ніж мені поснідати. Бадюня, давай, по люзі катаєшся. Тому вибираю, звісно, свого, блін, волосатого, щоб він свої всі справи зробив. Якось так. Зараз прийдемо, поїмо. І хочу повалятися, в ідеалі поспати. Бо в мене є ще пару справ. В принципі, можна було б їх зробити, а потім уже лежати. Але я знаю, що зараз сніданок мене трішечки приб'є. Як я люблю красиві сніданки, але я лінуюсь їх готувати. Інколи просто хочеться просто коктейль змішати. На роботі, наприклад, я їм часто коктейлі через те, що я не хочу готувати. Колі можу, а собі не хочу. Дуже класно. Сьогодні, до речі, латте зробила. Давно не пила латешку. Буду снідати і йти нарешті відпочивати. Ти мене тягнеш? Може, осетр? Ну, мене тянеш. Але ти мене вже більше затягнеш. Я навіть не бачу. Карпчик. Жить хоче. Зараза. Єгорку, це не смішно. Да, смійся, смійся. Подожди. А ну, покажи, що там маєш. Це сажа. Два кіло, карпчик. Так, два. А зачем? Будеш важити? Ні. Це сажа. Це ж відео. Погладь, погладь, знизу, погладь, погладь, знизу. Бачиш? Поняв? Капланчик. І зразу перестав. Крепкий дві. Що з гузкою, то воно краще. Ага.
Не дає даже. То це тут, а писав, що він в воді робить. Не кричи, спокійно. Не треба затягувати цього. Хай працює. Давай, тяни, тяни, тяни. Спокійненько, спокійненько. Просто спокійно. Давай, давай, тяни. Коля, я тебе вірю. Все правильно, ти робиш, спокійненько все робиш. Підматуй, підматуй. Віддавай йому свободну кров. Тут тихо, акуратно. А все так. Ну все, Тьома, ти маєш його зараз розцілувати. Він папу обійшов, папи ще сітра немає. Забираємо? Андрій, а ну ще раз. Папу обійшов, папи сітра немає. Давай забираємо. Довольний. Давай, знімай тепер до крючка. А я перейду, подивимося, як буде Тьома знімати. Дивись, там, бо він сильний. Ще він буде зараз лящиком може скопити. Под жабри пальці йому засади. Ось так ось, так. Ага, він вже скинув крючок? Ні. Папа, ти знаєш на що? Не знаю. На що. На бургер. На бургер, я поняв. Під жабри бери, щоб же він... Засунь пальці на початку. Там хвост треба. Тьома, не бойся. Там ти хвост. А він вкусить? Не вкусить. Він вкусить. А шкури може поцарапати. Йо пан. Тому я ж тебе говорю, так, у нього панцир. А второй палець під друге жабро замовить. Отак от, так. І держи тепер. Все, не бійся, не бійся. Держи хорошо. І одною, і другою рукою. Стой. Переступай. Іди, давай я тебе зараз ще сфоткаю. Давай, на конець. Та там удочок нема, спокійно собі можеш ходити. А пацака то сховав? Андрій, візьми мене в чохлі мого маленького. В середньому кармані. Він так витягне. Додам. Додам збираю. Я завжди люблю на конець зловити рибу. То давай спочатку витягне, потім будеш фастатись. Ну блін, на 2 кіла короб, що ти. Ну подійди сюди ближче, що ти тягнеш? Подійди. А як воно тебе тут закривається чи інше? Отак. Так і все. Так, як ми, звісно, брати, не знаю. Ну, які маємо, такі маємо. Воно ще, як сюди, зараза блистить. Зараз це трошки. Так, так, а трохи встане. Ну, коропок. Коропичі. Алі.
Каже, як його там брати? От так взяв і взяв. Я люблю на конець ловити рибу. Ми такі поняли. Ну, що там, показуй. Пастися людям. Тут маленький. Але зеркальний. Гарний кот. На один гачок ловить, все як по правилах. Держи його. А ти поцілувати не спієш. Ну. Сфоткати? Найгірше рішення було після сніданку лягти спати. Я дивилася Ютуб, мене виключило. Я проснулася погано було мені. Я проснулася пів другого, представте. Зараз я їду по справах. По справах, по яких не можу вам сказати, тому що мають ж бути якісь секретики. Активно збираємося в відпустку. Ну, збираємося, я збираюсь. Я вже тут налаштувала речі для Колі, для себе речі. Забираю косметику і аптечку, да, яка з нами їде туди. По-перше, Омега. По-друге, про баланс. По-третє, Колострум. Крем. Крем для Колі. Під руками мастити шарик, дезодорант. 50 SPF, після гель-крем, після того, як позагораємо. Спрей-аптечка, який постійно з нами їздить. Коля, лице маста, ями, що лице. Десь порізались, десь випеклись чи щось. Супер. Ну, ще, типу, тридцятка у нас тут мало закінчилося. І милко. Такий суповий набор у нас їде з нами. У нас 9:30. І такі вже колеє, воно цепляло, все таке, типу, а-ля дитяче. Ой, вже голову помила. Вже все тут нарихтували. Чоловік пішов до Андрія. Я не захотіла, тому що я... Теж гарне світло поймати. Я монтувала цей влог. От, зараз 9:30, і я хочу з'їздити в Бідронку. В сусіднє село чи місто, я так і не знаю. І зі мною хоче поїхати вчителька. Я не знаю, чи ми встигнемо, чи ні. Зараз я її наберу. І, можливо, я вставлю той кусочок туди. Можливо, ні. Я не знаю, що робити. В общем, я вже домонтувала. Це мега-мега здоровий влог. Насичений. У мене з лікарні, у Колі з рибалки. Все, багато не буду говорити, бо там так там багато. Я надіюсь, ви додивилися до кінця, поставили подобайку, написали свій коментар. Чому так виходить, що такі образи на швидку руку виходять найкрасивішими? Ну, от я вдягаю джинси світлі, таку повзату. Що це тільняшку і ой, супчик щось готує. І вийшло дуже красиво. Такою дама відпустки називається мій лук. Джинси мої. Ну все, вчителька все-таки зі мною їде. Я дзвоню, Коля ж там. Коля каже, куди це ви їдете? Ну я бачу, зараз подивимося. У нас погоня, погоня. Ти йде тут? Скільки людей йде? А, то ми не останні, ні? А пристав того шампанського вже немає. Капець буде обідно, якщо його немає. Ось по що я приїхала в Пєцьки. Я, наприклад, не бачила такого дорату. Да? У нас в Бідронці такого немає. Ну і плюс купила ось ще. Таке якесь, типу, сухе шампанське. Ти знаєш, до скількох працює вони? До скількох?
до 12, а ми спішили до 10. Ну, в общем, купила оце таке ще. Ну і ще потім куплю апероль і будемо чилити. Ну все. Повертаюсь додому. Маріна запрошувала. Ну, до хлопців вони там сидять. Короче, я не захотіла. Кажу, піду додому. До Бадюнчика. Буду відпочивати, бо завтра теж рано вставати. Коля може подрімати, а мені ж то їхати. Тому тепер точно кінець влога. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог буде, повірте, дуже-дуже-дуже цікавий. Хоча цей теж вийшов дуже насиченим. Але ж той то взагалі відпустка. Цікаві влоги. Думаю, влоги буду робити через день. Не хочу кожен день, але можливо, якщо буде багато матеріалу, може буду робити кожен день. Подивимося, як буде. Фух, дякую. І все. Па-па.